Киянин Данило Чупрін розповідає, переїхав до Тернополя на запрошення друзів і разом з ними долучився до волонтерської діяльності. І ми почали пошукати, де ми можемо працювати, де ми можемо бути корисними. Сказали, ніхто в місті в Тернополі не плете кікімори, маскувальні костюми. Можете робити? Ми спитаємо, як робити? Вони кажуть, в інтернеті знайдете. І ми, почали купляти перші сітки і почали кроїти перші костюми. Ми намагалися зробити такі костюми, щоб вони були універсальними. Це киянка Анна Капелюха. Вона студентка одного зі столичних вузів. Дівчина розповідає, приїхала до Тернополя, як тільки дізналася, що почалася війна. Ми побачили зразу такий гриб з вікна. Ми просто стрибнули машину і поїхали в Тернопіль, тому що тут були родичі. Ми вирішили якось допомагати, тому що зараз дуже багато класних ініціатив. І я вважаю, що найкраще, що ми можемо зробити, будучи у відносній безпеці, це зробити максимум для того, щоб допомогти тим, хто зараз в небезпеці. Разом з іншими волонтерами дівчина долучилася до виготовлення маскувальних плащів. До сьогоднішнього дня не робила цього ніколи в житті. Тобто, що робиться? Береться просто стрічка, далі ножицями, вона засовується ось так от в сітку, притягується і зав'язується на вузол. Так, готово. А так виглядає готовий захисний костюм. Яким він має бути, розповів тернополянин Максим Григорчук. Він також волонтер. Костюм є доволі легким, орієнтовна вага десь 1,3 кг. Він є зручним, я можу спокійно дістати свої руки з рукавів, тобто ось цих мається на увазі рукавів, і досягнути будь-що, що знаходиться, допустимо, під уявною розгрузкою, бронежилетом і тому подібне. Тобто він є максимально комфортним. Також він є досить теплим, тому що за цією кількістю тканини створюється закрите поле. Крім того, він гарно маскує. Ми присідали, відповідно, і це виглядає як ось, максимальне маскування. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.